Дякую, Вадиме. Ми продовжуємо наш ефірний марафон. 41-й день війни. Марафон «Єдині новини» триває. Його продовжують команди ICTV та СТБ. Бійці полку «Азов» показали, як виглядає зараз Маріуполь. Це чорно-білі кадри, зняті нашими військовими з дрону. Плани лише загальні, проте видно, що місто фактично знищене окупантами. Над Маріуполем через постійні ворожі обстріли стовпи диму, багатоповерхівки або спалені, або вщент розбиті бомбардуваннями. Нацгвардійці пишуть під відео. Маріуполь зруйнований, але не скорений. Окупанти обстріляли школу мистецтв у Пологівському районі, що на Запоріжжі, та завдали ракетного удару по Краматорську, поцілили в загальноосвітню школу. У Мар'їнці за останню добу рашисти зруйнували десятки будинків, дім культури, крамниці, а заразом і церкву Московського патріархату. Російські загарбники вкотре завдали численних артилерійських та авіаційних ударів по Маріуполю, надалі блокують Харків, продовжують цілити по Миколаєву та Очакову. Голова військово-цивільної адміністрації Миколаєва Віталій Ким опублікував відео результатів вчорашніх касетних обстрілів. Напередодні рашисти поцілили у подвір'я дитячої лікарні. Внаслідок обстрілу загинуло 10 людей, з яких одна дитина. Поранення отримали понад 60 мирних жителів. У Рубіжному рашисти влучили у цистерну з азотною кислотою. Про це повідомив голова місцевої ОВА Сергій Гайдай. Від вибуху у повітря здійнявся стовп рудого диму. Місцевих закликають закрити двері та вікна, не виходити з приміщень та вдягнути маски. Содовий раствор зробити, змочити маску і надягнути її. Краще за все перечекати в укритті. Після першого там якогось дощу ця кислота вона розпадеться. Скільки кислоти потрапило в повітря, наразі немає змоги оцінити, зазначив Гайдай. У разі потрапляння азотної кислоти на шкіру треба негайно промити уражену поверхню водою, додавши до неї питної соди та мила. Якщо випари потрапили в очі, також промити їх водою протягом 10-30 хвилин, бо речовина може призвести до втрати зору. Україна повернула контроль на ділянці кордону в Чорнобильській зоні. За інформацією Генштабу, 64-ту мотострілкову бригаду, яка чинила безчинство в Бучі, перекидають на східний напрямок, ймовірно, на Харків. Як повідомляють розвідники, РФ передислоковує бригаду на ту ділянку фронту, де у них не буде шансів залишитися живими. І, відповідно, не зможуть в подальшому свідчити про злочини, які самі чинили у Бучі. Головні воєнні дії нині переміщуються на схід України, і найближчі тижні стануть вирішальними на цьому етапі війни. Про це у Львові заявив радник міністра внутрішніх справ України та виконавчий директор Українського інституту майбутнього Вадим Денисенко. Звірства у Бучі, внаслідок яких змордовано понад 400 цивільних людей, він назвав геноцидом українського народу. Тепер основні сили російські війська зосередять на сході. Працюватимуть, каже, в кількох напрямках: Ізюм, Волноваха, Рубіжне, Попас та Маріуполь. Там нині і точаться найважчі бої. Їхня головна задача – максимально спробувати вийти на кордон Донецької і Луганської областей. Далі будуть пробувати рухатись в сторону Харкова і в сторону Півдня. З моєї точки зору, насправді наступні 10-14 днів будуть визначальними. Рашисти прагнуть знищити економіку України, певний Денисенко, тому вони гатять по підприємствах, промислових складах та прагнуть зірвати посівну. У їхніх планах зупинка морського експорту України. Акваторія Чорного моря замінована. Тепер на його розмінування, за найбільш оптимістичним прогнозом, знадобиться не менше півроку. Відкат росіян до кордонів 23 лютого буде на сьогодні перемогою України. Про це в інтерв'ю українським ЗМІ заявив президент Володимир Зеленський. Він переконаний, наразі силове повернення під український контроль усіх ділянок Донбасу може обернутися страшними втратами для нашої армії. Це буде одразу 40-50 тисяч наших. І це якщо ми зараз без тактик, без стратегії, без нічого сказали, ні, вперед 5-6 діб боїв може бути. Але тим не менш, це може все, да, це може коштувати нам в цілому, може коштувати сотні тисяч людей.
Росія готує масштабну провокацію в Маріуполі, щоб звинуватити у ній Україну. Як повідомляє СБУ, черговий фейк окупанти вигадали, щоб відвернути увагу світу від звірств рашистів у Бучі на Київщині. Для цього нібито хочуть зібрати на одному місці тіла маріупольців, убитих самими ж росіянами, та представити їх жертвами українських військових. Загарбники вже використовують у інформаційному полі тези, що, мовляв, наші захисники використовують цивільних людей як живий щит. Це брехня, наголошують у Службі безпеки. Також СБУ викрала держзраду керівника Миколаївської окружної прокуратури. Йому оголошена підозра. Про це повідомляє речник СБУ Артем Дягтеренко. За даними Служби безпеки, підозрюваний співпрацював з представниками силових структур Російської Федерації, використовував для цього посередника, аби відвести від себе сліди. За наявними даними, він передавав ворогу інформацію про оперативну обстановку у місті Миколаїв та області, про загиблих військових та цивільних осіб, про полонених, місць їх утримання тощо. За державну зраду підозрюваному загрожує покарання у вигляді 15 років в'язниці або довічного позбавлення волі із конфіскацією майна. У тимчасово окупованому Мелітополі рашисти грабують місцеві підприємства і тримають в страху місцеве населення. Після численних залякувань та викрадень освітян фейкові очільниці міста Галині Данильченко вдалося змусити деяких педагогів у вишах розпочати навчання за російською програмою. Ось так полями навпростець, не шкодуючи авто, люди утікають з окупованого Мелітополя, бо на блокпостах рашисти не випускають людей на вільну територію та ще й вручають чоловікам повістки до так званого народного військомату. У місті ж гуманітарна криза, загарбники грабують підприємства. Окупанти починають ввозити обладнання з мелітопольських заводів. Воровати обладнання з наших мелітопольських заводів і заводів регіону. І вивозя його також в Криму Джанкой. Посудите сами. Если бы приходили всерьез и надолго, то точно бы занимались развитием производства. Тим часом псевдомерка Галина Данильченко на камери пропагандистів розповідає про розвиток підприємництва та про початок занять у мелітопольських вишах. На бік окупантів перейшла директорка промислово-економічного коледжу Олена Шапурова. І там вже починають навчання за російською програмою. Большинство наших студентов города, это более 5000 человек, смогут продолжить образование. Самопроголошений мер Бердянська Сауленко звітує про прибуття до міста чергового гумконвою з Росії, буцімто на його прохання. Видача буде продовжена в ближайші дні в точках різних міста. У розбитих та пограбованих пологах окупанти замінували тамтешню лікарню разом зі своїми пораненими рашистами. Медичному персоналу та пацієнтам заборонили повертатися до закладу. Цікаво, що в приміщенні лікарні залишились поранені російські військові. Тим часом на Щармійці минулої доби знищили 24 окупанти, 6 їхніх броньованих машин та склад боєприпасів. Запорізькі рятувальники розчищають сільськогосподарські поля від залишків мін та снарядів. На околиці міста вони знайшли та знищили з десяток заборонених Женевською конвенцією касетних боєприпасів від системи «Торнадо». Андрій Почтів, Артем Даженков, програма «Вікна Марафон», єдині новини. Українські десантники знищили найновіший російський ударний гвинтокрил К-52 з протитанкового ракетного комплексу «Стугна». Розвідувально-ударний вертоліт РФ українські захисники ліквідували на Харківщині. Вартість одного такого судна сягає 10 мільйонів доларів. Це вже другий випадок знищення повітряних цілей ворога протитанковими засобами на рахунку підрозділу 95-ї окремо десантної штурмової бригади ЗСУ України. А сьогодні вночі два російські винищувачі з території Білорусі завдали ракетних ударів по Україні. Силами нашої протиповітряної оборони 3 з 4 крилатих ракет було знищено, четверту пошкоджено, що не дало їй можливості точно вразити ціль. Щодо особового складу, за весь час війни армія країни-агресорки втратила 18 500 своїх солдатів. Наші військові ліквідували 676 танків, 1858 бойових броньованих машин, 332 артилерійські системи, 107 реактивних систем залпового вогню, понад півсотні засобів ППО, 150 літаків та 134 гелікоптери, 94 безпілотники, знищено 1322 автомобілі та 7 кораблів.
Запровадити проти Росії найбільш жорсткі санкції, аби більше не повторилося таке жахіття, як в Бучі. Для цього світ закликає міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Для цього потрібно припинити купувати нафту, газ та вугілля в окупантів. Тим часом Європейський Союз оголосив про п'ятий пакет санкцій проти Росії. Так, зокрема, буде заборонено імпорт вугілля з Росії на суму 4 мільярди євро на рік. Повна заборона транзакцій 4 провідних російських банків, серед яких і ВТБ. А ще заборонять російським суднам доступ до портів Євросоюзу та заборона на в'їзд російським та білоруським автотранспортним операторам. Щоправда, на обмеженням імпорту нафти та газу досі думають, заявила голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн. Європейці видворяють російських дипломатів. Данія показала на двері 15 працівникам російського посольства. Їх підозрюють у шпигунстві, тож впродовж 2 тижнів вони мають залишити країну. Швеція персонами нон-грата оголосила 3 представників російського посольства. Там натякнули, що це лише початок. І зараз, як мені повідомляють, розпочався виступ президента України Володимира Зеленського до Ради безпеки ООН. Це пряма трансляція. Будь ласка, послухаємо. І всі представники держав-членів ООН. Вчора я повернувся з нашого міста Буча, днями звільненого від військ Російської Федерації. Складно знайти такий воєнний злочин, який окупанти не вчинили би там. Російські військові розшукували і цілеспрямовано вбивали кожного, хто служив нашій державі. Вони розстрілювали жінок з дверима будинків, коли підходили і просто кликали того, хто є живий. Вони вбивали цілі родини, дорослих вбивали і дітей, і намагались спалити їх тіла. Я звертаюсь до вас від імені народу, який щоденно вшановує пам'ять загиблих. Щоденно, зранку, пам'ять загиблих мирних людей, яких вбивали пострілом у потилицю або в око після катувань, яких розстрілювали просто на вулицях, яких кидали в колодці, щоб вони там загинули, у стражданнях, яких бивали в квартирах, в будинках, підриваючи гранатами, давили танками, просто давили танками в цивільних автівках посеред дороги заради задоволення, які відрубали кінцівки, прирізали горло, яких гвалтували і вбивали на очах своїх же дітей. Їм вирвали язик лише тому, що не чули від них того, що хотіли почути. Чим це відрізняється від того, що робили терористи Даїш на захопленій ними території? Хіба що тим, що це робить постійний член Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Руйнує внутрішню єдність держав. Руйнує державні кордони, заперечує право більш ніж десятка народів на 2 континентах на самовизначення і самостійне державне життя. Проводить послідовну політику знищення етнічної та релігійної різноманітності. Розпалює війни свідомо, веде їх так, щоб вбити якнайбільшу кількість звичайних мирних людей. Щоб зруйнувати якнайбільше звичайні мирні міста. Щоб залишити в країні, куди заводить свої війська, тільки руїни і масові поховання. Все це ви бачили. Підтримує на державному рівні ненависть і намагається експортувати її в інші держави за допомогою своєї системи пропаганди і політичної корупції. Провокує глобальну продовольчу кризу, яка може призвести до голоду в державах Африки, в державах Азії, точно закінчиться масштабним політичним хаосом в країнах, де стабільність продовольчих цін – базовий фактор внутрішньої безпеки. Тож, де ця безпека, яку має гарантувати Рада безпеки? Її немає, хоча і є Рада безпеки, як ні в чому не бувало. Тож, де той мир, заради гарантування якого створювалася Організація Об'єднаних Націй? Це очевидно, що ключова інституція світу, яка повинна забезпечувати примус будь-яких агресорів до миру, просто не може ефективно працювати. Зараз світ побачив, що російські військові зробили в Бучі, поки утримували наше місто в окупації. Але світу ще тільки належить побачити, що вони зробили в інших окупованих містах, в інших окупованих районах нашої країни. Географія може бути різною, але жорстокість однакова. Злочини однакові, і відповідальність має бути неминучою.
Пані та панове, я хочу нагадати вам статтю першу глави першої статуту ООН. В чому мета нашої організації? В тому, щоб підтримувати мир і примушувати до миру. А зараз статут ООН порушується буквально з першої статті. А якщо так, то який сенс в усіх інших статтях? На сьогодні саме внаслідок дій Росії на території моєї держави, на території України скуються найстрасніші воєнні злочини за увесь час після завершення Другої світової війни. Російські війська свідомо знищують в попіл українські міста артилерійськими, авіаційними ударами. Свідомо блокують міста, створюючи в них масовий голод. Свідомо розстрілюють колони цивільних на дорогах, які намагаються просто врятуватися з території військових дій. Свідомо підривають навіть укриття, в яких ховаються мирні люди від авіаційних ударів. Свідомо створюють на тимчасово окупованих територіях такі умови, щоб там було вбито якнайбільше цивільних людей. Масові вбивства у нашому місті Буча – це лише один, на жаль, з багатьох приклад того, що здійснюється окупантами на нашій землі протягом вже 41 дня. А є ще багато інших таких місць, про які світу ще тільки доведеться дізнатись повну правду. І Маріуполь, Харків, Херсон, Чернігів, Ахтирка, Бородянка та ще десятки українських громад, кожна з яких як Буча. Я знаю, і ви прекрасно знаєте, що говоритимуть представники Росії у відповідь на звинувачення у цих злочинах. Вони це вже неодноразово говорили. Найпоказовіше після збиття російськими силами з російської ж зброї малайзійського Боїнгу над Донбасом або під час війни в Сирії вони будуть звинувачувати всіх тільки виправдати себе. Вони будуть говорити, що нібито є різні версії, а яка з них правдива, нібито неможливо поки що встановити. Вони будуть говорити навіть те, що тіла убитих нібито підкинули, а всі відео постановочні. Але зараз 2022 рік. Є безперечні докази, є супутникові знімки, є можливість провести повне прозоре розслідування. Саме в цьому ми зацікавлені. Максимальний доступ журналістів, максимальна співпраця з міжнародними інституціями, залучення Міжнародного кримінального суду, повна правда, повна відповідальність. Впевнений, в цьому має бути зацікавлена і кожна держава в системі ООН. Для чого? Для того, щоб раз і назавжди покарати того, хто вважає себе привілейованим, вважає себе безкарним, а отже показати усім іншим потенційним воєнним злочинцям світу, що вони також будуть неминуче покарані. Якщо карають того, хто найбільший, то буде покараний кожен. Для чого Росія прийшла в Україну, скажіть мені? Я відповім, керівництво Росії відчуває себе колонізаторами, як у давні часи. Їм потрібне наше багатство і наші люди. Росія вже депортувала на свою територію десятки тисяч наших громадян, далі сотні. Викрала більше 2000 дітей. Просто викрала тисячі дітей і продовжує це робити. Росія хоче перетворити українців на мовчазних рабів. Російські військові відверто, відкрито грабують наші міста, села, які вони захопили. Це мародерство найвищого масштабу. Вони крадуть все. Від продовольства до золотих сережок, які просто виривають з кров'ю. Ми маємо справу з державою, яка перетворює право вето у Раді безпеки ООН на право смерті, яка підриває всю архітектуру глобальної безпеки, яка дозволяє злу бути безкарним і поширюється світом, знищуючи все. Все, що тільки може працювати на мир і безпеку. Якщо це продовжиться, то фіналом буде те, що кожна з держав зможе розраховувати тільки на силу зброї, щоб гарантувати собі безпеку, а не на міжнародне право, не на міжнародні інституції. ООН можна буде просто закрити. Пані та панове, чи готові ви до закриття ООН? Чи вважаєте ви, що час міжнародного права минув?
Якщо ваша відповідь – ні, то діяти потрібно зараз. Діяти негайно. Потрібно негайно повертати силу. Статут ООН. Потрібно негайно реформувати систему ООН таким чином, щоб право вето не було правом смерті. Щоб була справедлива представленість в Радбезі усіх регіонів світу. Потрібно негайно примушувати агресора до миру. Потрібна рішучість, ланцюжок, масове вбивство від Сирії до Сомалі, від Афганістану до Ємена та Лівії мав би бути зупинений. І вже давно, якщо чесно, якби хоч раз тиранія отримала таку відповідь на розв'язану нею війну, що перестала би існувати, а після неї був би гарантований чесний мир, то світ точно змінився би. І тоді, можливо, не було би війни у нас, війни в моїй країні проти нашого народу, українського народу, проти людей. Але світ дивився і не хотів бачити ані окупацію Криму, ані ще раніше війни проти Грузії, ані ще раніше з відчуженням від Молдови цілого Придністровського регіону. І на те, як Росія готувала ґрунт для ще інших конфліктів та війн поблизу своїх кордонів. Як це зупинити? Негайно притягувати російських військових і тих, хто віддав їм накази, до відповідальності за воєнні злочини на території України. Кожен, хто віддав злочинні накази і хто їх виконував, вбиваючи людей, опиняться під трибуналом, який має бути аналогічним Нюрнберзькому процесу. Я хочу нагадати дипломатам Росії, що після Другої світової війни покарання не оминуло таку людину, як фон Ріббентроп. І хочу нагадати також і архітекторам злочинної політики Росії, що покарання наздогнало і Адольфа Айхмана. Ніхто з винних не сховається. Ніхто. Але головне, що сьогодні саме час трансформувати систему, стрижнем якої є Організація Об'єднаних Націй. Щоб це зробити, пропонуємо скликати глобальну конференцію. І ми просимо це зробити вже у мирному Києві, для того, щоб визначитись, як будемо реформувати світову систему безпеки, як будемо реально гарантувати непорушність загальновизнаних кордонів і цілісність держав, як будемо утверджувати верховенство міжнародного права. Зараз цілком очевидно, що цілі, які закладались в Сан-Франциско в 1945 році при створенні глобальної безпекової міжнародної організації, не досягнуті. І досягнути їх без реформ неможливо. А отже, ми повинні зробити все, що від нас з вами залежить, щоб передати наступним поколінням дієву ООН з можливістю превентивно реагувати на безпекові виклики, а отже і гарантувати мир. Запобігати агресії і примушувати агресорів до миру. Мати рішучість і змогу карати, якщо принципи миру порушуються. Виключень, привілеїв бути більше не може. Всі мають бути рівними. Усі учасники міжнародних відносин, незалежно від економічної сили, географічної площі та індивідуальних амбіцій. Домінуючою має стати сила миру, сила справедливості та сила безпеки, як про це людство завжди і мріяло. Україна готова дати майданчик для одного з головних офісів оновленої системи безпеки, як офіс в Женеві спеціалізується на правах людини, як офіс в Найробі на захисті навколишнього середовища, так офіс в Києві, офіс Ю-24 може спеціалізуватись на превентивних заходах для підтримання миру. Я хочу нагадати нашу мирну місію в Афганістані. Коли тільки за рахунок своїх сил ми, українці, евакуювали з цієї країни понад 1000 людей. І була найгарячіша фаза, але люди потребували допомоги. І Україна прийшла, і як і інші держави. Ми забрали звідти людей різних національностей, різної віри. Тільки українців, афганців, громадян європейських держав, Сполучених Штатів, Канади. Ми не дивились, хто потребує допомоги. Це наша людина або не наша людина. Ми рятували усіх.
Якби кожного разу, коли є така потреба, кожен у світі мав впевненість, що допомога прийде, світ би був би однозначно безпечніший. Тому Україна має необхідне моральне право, щоб пропонувати реформу світової системи безпеки. Ми довели, що допомагаємо іншим не тільки у щасті, але й в темні часи. І зараз ми потребуємо рішень від Ради безпеки для миру в Україні. І якщо ви не знаєте, як ухвалити це рішення, то ви можете зробити дві речі. Або усунути Росію як агресора і джерело війни від блокування рішень щодо її ж агресії, її ж війни. І тоді зробити все, що може встановити мир. Або покажіть, як можна переформуватись і працювати реально заради миру. Або, якщо ваш чинний формат безальтернативний і виходу просто немає, то далі тільки саморозпуск. Я переконаний, що ви здатні обійтись без третього варіанту. Мир потрібен Україні, мир потрібен нам, мир потрібен Європі, мир потрібен світу. І на сам кінець я дуже прошу вас зараз перегляньте відео, невеличке. Дайте нам ще одну хвилину. Відео про те, що прийшло на заміну вашій силі через те, що хтось один може зловживати своїми правами. Ось до чого призводить безкарність. Якщо є можливість, подивіться це відео, тому що можливості усіх приїхати до нас і побачити це немає. Тож подивіться цей фрагмент. Дякую. І ви бачили виступ президента України Володимира Зеленського перед Радбезом ООН, а ми продовжуємо наш єдиний інформаційний марафон. У нас лише офіційна та перевірена інформація.